турне Володимира Зеленського. Зокрема, зараз будемо говорити з гостем. До ефіру долучається Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник соціал-демократичної платформи. Пане Богдане, вітаю вас. Вітаю вас. Що, на вашу думку, вплинуло на рішення Данії? І чи можемо відтак зараз говорити, що крига з кресла, образно кажучи? Я думаю, однозначно, тому що ми бачимо результативність від візитів на найвищому рівні. І дійсно такі країни, які послідовно з перших днів повномасштабного вторгнення допомагали українському народу, вони демонструють хоробрість. Тобто це не найбільші, так скажемо, країни блоку НАТО, але найбільш прогресивні. Тому що в Данії якраз пані Фредеріксен, вона безпосередньо представниця соціал-демократичної партії, до речі, прогресивної. От вона на своєму прикладі показала, так само і в Нідерландах, на своєму прикладі проілюструвала, що потрібно розширювати коаліцію, надавати Україні літаки і тим самим допомагати боронити наші спільні цінності, дійсно, свободи, демократії і солідарності. А що послугувало? Брутальна війна російська, вона продовжується, на жаль. І тому дійсно проводити контрнаступ без переваги в повітрі або хоча б без паритету досить важко. Тому я думаю, тут політична воля, сміливість, і будемо сподіватися, що це лише початок. Угу. А кого потрібно ще переконувати, на вашу думку, і для кого з наших партнерів такий вчинок, зокрема Данії, може слугувати прикладом? Я думаю, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Франція, Британія, у них дуже потужні свої військово-промислові спроможності, також вони мають літаки, які необхідні, вони можуть допомагати посилювати нашу здатність боронити дійсно нашу країну. Але в той же час я думаю, що це як з танковою коаліцією, і в мене є такі очікування, що цей візит, як я вже зазначив, він лише початок. Тут потрібно зараз максимально швидко, динамічно застосувати це вже озброєння, яке буде врятувати нашим героям життя на фронті безпосередньо. Абсолютно точно. Окрім літаків, імовірно, обговорювалися, звісно, інші питання. Як загалом на сьогоднішній вечір ви оцінюєте результати турне президента Зеленського? Звісно, ми ж не можемо сказати, що воно завершено, тому що ми знаємо, що президент може куди ще поїхати, але точно ми пропускаємо. Головне, чи вважаєте ви, що Україні вдається успішно переконувати партнерів надавати нам те, що потрібно? Я вважаю, що однозначно. І результати ми бачимо, тому що дійсно при такій жорстокій війні, при активних бойових діях, які вже тривають більше ніж рік, і вже 6 місяців, навіть більше. Тобто потрібно розуміти, що сталість підтримки, вона також формується за рахунок наших аргументів, наших перемог. В першу чергу, безпосередньо те, що відбувається на лінії фронту, наші бійці безпосередньо якраз дають нам можливість, нашим партнерам, аргументувати, що ми потребуємо ще більше їхньої підтримки, тому що ми показуємо результати. І тут варто також враховувати виклики, які існують, тому що це нелегко, це інколи так здається, знаєте, за цим всім серйозна дипломатична робота безпосередньо, яка інколи базується на тому, що тебе можуть не повністю сприймати, тобто твої аргументи. Тому тут щоденно за кожну країну, за кожну політичну силу, тому що приймають якраз політики рішення, які безпосередньо від яких залежить і ситуація на фронті, і наше спільне майбутнє. А політична кон'юнктура подекуди в тих чи інших країнах, вона видозмінюється. Тому ми маємо ще й на випередження пропрацьовувати різні сценарії, тому що вибори також будуть відбуватися. Ми знаємо, що в 2024-му Сполучені Штати Америки, в Європейському парламенті будуть вибори, в деяких інших країнах. Тому тут посилення співпраці, звісно, на офіційному дипломатичному рівні, але ще також на партійному, міжпартійному рівні. Це також важливо для того, щоб коаліція навколо підтримки України лише ставала міцнішою. Окремо підкреслю, це дуже важливий сенс про тяглість нашої підтримки і про підготовку наступників.
А от скажіть, будь ласка, принагідно, дозвольте таке питання. Справа в тім, що ви точно знаєте, що от наш ворог теж намагається показати, що він, точніше, він намагається показати, що теж веде успішну геополітичну гру. І от наступного тижня, наскільки я розумію, він візьме якусь участь, напевно, дистанційно у саміті БРІКС. У вересні він поїде до Індії, куди, до речі, Україну не запросили. Це може нашкодити Україні? Я б розцінював це як дійсно можливості протидії. Тобто нам потрібно розуміти, що, наприклад, боротьба відбувається зараз за різні країни, різної географії. Особливо, дійсно, найпотужніші. Тому, на жаль, держава-агресорка, вона також намагається поглиблювати, посилювати співпрацю з Індією, з Китаєм, з Бразилією, ті ж самі, з африканськими країнами. І таким чином дуже важливо однозначно не допускати, щоб навіть коли там БРІКС відбувається, так, зустріч, щоб все рівно там був голос України, якщо Україна не є членом організації цієї. Тут якраз сподівання, так скажемо, на наших партнерів, на наших союзників. У них є важелі впливу подекуди. Для цих країн західних завжди важливо також, щоб збалансування позицій відбувалось, хоча це подекуди нелегко, особливо в контексті таких форматів, як там Велика Двадцятка, наприклад. Тому тут загрози є, їх потрібно враховувати, але я б не сказав, що це такі звитяги держави-агресорки на дипломатичному фронті, тому що навіть для таких сталих партнерів Російської Федерації вони розуміють, що чим далі вона буде ізольована, і чим більше буде токсичним Путін, тим більше вони будуть дистанціюватись. Хоча зараз поки що ми все-таки спостерігаємо, що співпраця вона є між Китаєм і Росією, між Індією і Росією, там деякі інші країни. І тут важливо, щоб наші союзники, Сполучені Штати Америки, в першу чергу використовували їхні можливості і не допускали поглиблення особливо військової співпраці між Китаєм і Російською Федерацією. Це загроза. А взагалі, на вашу думку, чи можливі партнери для України, потенційні партнери в регіоні Південно-Східної Азії, Центральної Азії? У нас є партнерство. Тобто ми ж також співпрацюємо з цими країнами, які співпрацюють, на жаль, з державою-агресоркою, тому що світ такий. Тобто всі думають про свої, в першу чергу, інтереси. Але нам подекуди не просто конкурувати, скажу так, в контексті впливів. Тому що деякі історичні контексти, вони визначали, наприклад, співпрацю між Індією і ще колись Радянським Союзом, якщо ми пам'ятаємо. Це унаслідувала Росія. І таким чином у них є ця можливість співпраці у різних сферах, включаючи енергетичну, навіть військову сферу, раніше особливо, там до повномасштабного вторгнення. Але, знову ж таки, для Індії завжди був пріоритетом західний ринок, тобто західні партнерства також, фінансові можливості. Тому тут якраз відбувається ця боротьба, я б сказав так, геополітична, за зони сфери впливу, за поглиблення співпраці. Ми зараз активізували напрямок роботи з глобальним півднем, з африканським континентом, безпосередньо Індонезія, Сінгапур. Це ці країни, які мають... Південна Корея, ми бачили, Японія, тобто якщо ми далі беремо, це наші союзники, також якісь перші дні війни підтримували Україну і будуть, я сподіваюся, робити і у майбутньому. Угу. Пане Богдане, і ще одне питання, дозвольте мені, будь ласка, от успіхи у нас йдуть на західному напрямку дипломатії, так особливо от сьогодні ми можемо про це говорити. Що у нас на близькосхідному? Я маю на увазі Ізраїль. От цього тижня посол України Євген Корнійчук підтвердив, що у Києві розглядають можливість припинити безвізовий режим з Ізраїлем. Так? І більше навіть стало відомо, що у Києві навіть думають про вилучення Ізраїлю з формату «Рамштайн». Що трапилось? Це складнощі. Це трапляється якраз вплив внутрішніх і зовнішніх, скажімо так, факторів, які визначають якраз проблемні моменти в двосторонніх відносинах. Тому що коли вибори прийшли в Ізраїлі, прийшов, знову ж таки, повернувся, скажу так, Беньямін Нетаньяху, ситуація ще більше загострилась. Хоча і за попереднього прем'єра також ми не бачили прориву у співпраці у військовій допомозі Ізраїлю Україні, на жаль, поки що. З одного боку, в нас є, так скажемо, спільні опоненти, той самий Іран. Тобто Іран
є загрозою для Ізраїля, був, є і буде. Але з іншого боку є контекст також співпраці, на жаль, і особистісних деяких відносин між тим самим паном Нетаньяху і Путіним. І тут важливо також з одного боку це все намагатися, так скажемо, повпливати. Нам важко, Сполученим Штатам набагато легше, в них своя історія двосторонніх відносин між США і Ізраїлем. Але в той же час це чутливі моменти, дійсно складні моменти, і бажання Ізраїлю в своєму оригінальному контексті грати в свою гру, воно відображається на контексті динаміці двосторонніх наших відносин. Пане Богдане, вам дуже дякую за розмову, за ваш час, за докладні пояснення. Це Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник соціал-демократичної платформи, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного вечора. До побачення. До побачення.